Привіт, Плуто! Що з тобою? Голова болить? Може, тут болить? А отут болить? То що ж з тобою? Привіт, Міні! Що з тобою? Голова болить? О, ні! Може, тут болить? А отут болить? Ні! Ха, то що з тобою? Привіт, Доне! Що з тобою? Голова болить? Може, тут болить? А отут болить? Ха, то що з тобою? Це Піт! Саме так, це моє ім'я. Проходь сюди, Піт. Лікар Дезі огляне тебе. Привіт, Піт. Що з тобою? Голова болить? Ні. Може, тут болить? Ні. А отут болить? Хе-хе, не вгадала. Ха, то що?